І знову ДТП за участі представника прокуратури. В ніч з 10 на 11 вересня патрульні затримали нетверезого працівника Мукачівської місцевої прокуратури. Ним виявився 26-річний прокурор Ярослав Лупяк. Чоловік не відреагував на зауваження поліції, а під час втечі здійснив ДТП і чинив опір при затриманні. Врешті його доставили до Мукачівської центральної районної лікарні. Однак працівники медичного закладу поки що відмовляються коментувати будь-що стосовно стану госпіталізованого. Інформацію я попрошу згідно чинного законодавства дати запит і отримати відповідну відповідь. На даний час уже направлено на експертизу судово-медичну трьох працівників поліції, які затримували працівника прокуратури для встановлення у них тілесних ушкоджень і їх характеру. Також відібрано кров у нашого працівника і триває судово-медична експертиза щодо нього. Як я вже казала, у нього діагностовано такі травми, як я назвала, струс головного мозку, закрита черепно-мозкова травма. Обидва кримінальні провадження вже об'єднано в одне, і розслідуванням займається слідчий відділ прокуратури Закарпатської області.